Якщо у вас виникне бажання перебачити на одному з цих ставків, що знаходиться в селі Бокіма Млинівського району, будьте обережні, адже вам не лише поламають вудлища, вас ще й поб'ють. Я в себе в городі сидів, як то кажеться, в мене город і ставок. І я 1 травня, мене ще ніхто нікуди не знав, нічого, мене приїхали з дому, забрали, я як учасник ліквідації Чорнобильської аварії. І я вийшов собі з дудочкою, тут приходить такий, є в нас спортсмен, взяв, пнухнув мене в воду, я впав, ну, правда, пливати вмію, виплив. Питання оренди водного плеса не лише в Бокімі, а по території всієї країни є проблематичним. Якщо раніше доступ до природних ресурсів був відкритим, то сьогодні практично всі штучні водоймища орендовані. Відповідно, де є орендар, там виникають проблеми. Получилося так, що люди не мають ніякого доступу до статків. Діти хочуть там риб порибалити, там відпочити, там, ну і таке все. Тут зараз гонять, там і бійки бувають часом, там і в воду кидають там людей, всяке буває. Ну, коротше, така оренда надоїла. На території села знаходиться 3 ставки, розміщені по течії. Місцевий житель орендує ці водойми площею 20 гектарів для розведення і вирощування риби. Як заявляють його односельці, він позбавив їх права не лише рибалити, а й купатися. Не то, що ми хочемо там риби там однієї там половити. Там. Ставки самі, ви бачили зараз, які ставки? Раніше були повноводні ставки, рівень води був, там купалися, там було з головою, там було глибина була, все, вода чиста. Була природа така, що люди приїжджали, казали, Боже, які ви щасливі, що живете тут серед такої природи, яка краса. А зараз що? Ставки обміліли, захаращені. Коротше, що просто воно все там літом, особливо як спека, там все воняє, там гниє, плаває оце всяке там барахло там на цій воді. Кругом обгороджена коруюча проволока. Я взяв внука, думаю, піду там таке. Думаю, я покупаюся, внука обсипало мені ту вже я то. А внука обсипало, і ти колючу проволоку запутався, обдер ноги. Нащо ти те робити? Ну нащо? Ну от питається, за що? Що то наше вони взяли, то наше воно. Вони взяли в оренду, вони нам повинні платити за ту оренду. Бо як вони нас... забрали в нас, вони не взяли, їм просто віддали. Їм просто віддали. Як нам взяли, то німці вроді орендують землю, платять зерном або грішми. Павліна орендує землю, так само, хоч зерно, хоч гроші бере. А він взяв, це наше, я хотів би взяти, наше мені 2 гектари, 6-4 сотих цієї землі. Лучше мені дати 2 гектари оцеї площі коло ставка, коло мого города. І я собі орендував би, я собі ловив би. Корова не хоче пити води, як насиплять якої гадості. Прибіжіть, понюхає, а ще помитися, покопатися. Жителі села Бокіма утворили ініціативну групу, створили товариство, зібрали близько 300 підписів і хочуть повернути один зі ставків. Погоджуються взяти його навіть без риби. Обіцяють, що якщо вдасться здійснити задумане, то будуть самотужки його зариблювати та доглядати, платити всі необхідні податки, а вилов риби буде безкоштовним для місцевих жителів. Нам для села треба ця оренда. От те, що він 10 років платив 28 гривень за гектар площі. Що ми маємо село у тої оренди? Оце таке навіть зір, оце ну глянеш на цей гадюшник. А ще якщо спека, тут воно воняє, ну води трошки більше, бо вони літом там трошки більше набирають, але все рівно рівень постійно то спускають, то піднімають. Ну щоб утками люди не ловили, щоб риба не брала. І постійно отут таке це гадюшник це є. І пліснява ця. Раніше платилось, наскільки я знаю, в сільській раді говорили, 28 гривень за гектар водного плеса. Ну, вони пояснюють це тим, що то не вони встановлюють ціну оренди. Ну, це нас, фактично, нас людей, це мало що цікавить. Куди йшли ті гроші? І яка користь людям від цього, від такої оренди, коли, ну що, у нас дороги зробилися, чи в нас щось там, ну що, що пользи людям від того, що в оренді всі ставки? Чому не можна дати одного? Коли ми вже почали піднімати це питання, значить, вже тоді переглянули ціну оренди, вже зараз на сьогоднішній день, оце з липня місяця, він вже платить
210 за гектар. А зараз, крім цих ставків, ще й сама річечка. Річечка, що ця тече, теж там заборонено. Все наше, кажуть. Все, кажуть, наше, все режимне, там, от, господар так каже. Де дітям подітися там? Де людям? Людина піде, закине вудочку, прийдуть, тобі в воду кинуть там чи наб'ють. Це ж не діло. І через це оце надоїло вже за 10 років. В цей час єдина людина у селі, яка б могла посприяти вирішенню конфлікту, розводить руками і каже, що безсилий. Мені неприємно, зрозуміло, в сільському голові чути ці незрозумілі на перший погляд події, адже орендар йде на співпрацю, і коли вирішено було на першому засіданні мирна співпраця, ніби все було погоджено, домовлено. З пропозицією він звертався, що любительський ставок має зробити. Це перше питання. Ну, ініціативна група не хоче, той ставок він виділяє. Я повторююсь також, я як голова, я згідний, виділяє він нижній ставок. Я згідний, середній згідний і верхній згідний. Але тут, бачите, це виділяє, ці не хочуть. Там, де вони хочуть, він не виділяє. Справедливості немає, поки що ми не можемо добитися. Зараз він пішов ніби на наступки, де є одного ставка, але ставок той, він буде і зариблювати, і він сам буде і далі хазяйнувати. Був період, що там любительський був, розказували люди, але зловити там дуже важко щось було. Через те, що якщо, от, наприклад, він дозволяв неділі ловити, то вже в суботу або в п'ятницю зіграють водою, або якщо там електровудочкою по ставкові вночі поховає, трошки погонить рибу, і все, вже тоді там нічого не зловиш. Так, мабуть, буде і там те ж саме, якщо він дасть цей ставок. Хочемо оцей ставок, оцей, це називається став номер 3. Краса, тут сама краща природа, тут острівок наші батьки. Були колгоспи, працювали, наймали екскаватора колгосп, вирів той острів зробив, щоб, ну, щоб краса була для людей. Чиста водойма, там криничку зробили, все. Оце, що віддай нам людям, а два тобі ж є ще, господарюй на двох ставках, і людям щось буде, і тебе люди заповажають. Ні, все, кричить, це наше, і ми моє режим. Тут саме прибрали, тут, що тут робиться, от можна туди піти, подивитися, що тут робиться, що тут не можна зайти. Люди хочуть рибалити на ставку у центрі села. Він у каскаді розміщений найнижче. Користувач пропонує селянам перший, найвищий. Якщо віддасть третій, каже, не зможе господарювати. Я не можу надати нижній ставок. Якраз співголови ініціативної групи хочуть нижній ставок, бо вони якраз цей став біля них. І вони хочуть робити те, що вони схочуть, так не буде. Я надаю верхній став, так як в мене 200 тисяч кубів води. Як я можу спустити два верхні ставки, якщо нижні, якщо любительський лов, це 3-5 років став не спускається. Повертаючись до теми побиття односельчан, які виловлювали рибу, то тут пан Куніцький спростовує всі звинувачення. У мене немає ні співвласників, зі мною договір підписаний, і ніхто ні заяви не писав в міліції, що вони побиті були, що їх там чи рибою кормили, чи катували, немає. Говорити це одне, а чи воно відповідає дійсності, це зовсім інше. Ніхто, людей, які знаходяться в межах санітарної зони ставка, нікуди і ніколи не виганяв. Але якщо люди займаються виловом риби, навіть вудочкою, яку в мене в спеціалізованому господарстві заборонено. Написано пункт 15.5. Регламентація ведення любительського та спортивного рибальства здійснюється відповідно до правил любительського та спортивного рибальства, затверджених наказом Державного комітету такі-то. І далі. Аматорський вилов риби, тобто любительський вилов, у водоймі проводиться у відповідності з порядком, який встановлюється, хочу наголосити, користувачем за погодженням з органами рибоохорони. Місцева влада, тобто сільська рада і районна державна адміністрація, коли укладали договори, то вони повинні були врахувати інтереси людей і чітко прописати прямо,
мають право люди чи не мають. Враховуючи, що чітко це не прописано, насправді виник конфлікт. Тому що з одного боку сам якби орендар орендує і вважає, що не мають право. З іншого боку, мешканці громади кажуть, покажіть нам документ. Ніхто не може чітко показати норму, де написано їм, що вони не мають права цього робити. І хоча пан Куніцький переконує, що рибу не можна ловити, селяни стверджують, що іномарки з тонованим склом частенько стоять вздовж дороги, і поважні татусі з дітьми, закинувши вудочки, рибалять без будь-яких перепон. Ну, приїжджають чужі люди, не сільські, і сідають або тут прямо, там, он де машина, он там, і там розложить собі кріселко таке, оце, ну, брезентова така сідушка, закине собі дві вудочки, сидить собі, ловить там все, часом і діти з ними є. Люди, от останній раз колись було, як я дзвонив тобі, з церкви йшли, от там сидять на клаці, там. Якщо в мене в оренді земля в сільській раді, вода, державна вода в держадміністрації, а те, що в воді, це моя приватна власність, хто її захищає? В першу чергу це захищає хто? Конституція. І в договорі написано, не втручатися в діяльність підприємця, якщо він виконує умови договору. Я їх виконую. Протилежної думки односельчани. Вони переконані, що господарювати пану Куніцькому потрібно було б краще. А так вони змушені добиватися справедливості. А от чи вдасться це зробити, в цьому не переконані. Куди ми не зверталися, якось так усе замовчується і все як... Уже ніби так, якби все рішено, оскільки він сам вирішив, що дасть того ставка і все.